Ще більше патріотів для України. Виробник протиповітряних систем обіцяє продати Києву ще 5 комплексів до кінця наступного року. Про це заявив виконавчий директор компанії Raytheon Technologies Грег Грейс. Він каже, керівництво компанії дуже потішило те, що комплекс так гарно себе проявив у захисті українського неба. Тож вони планують наростити обсяги виробництва патріотів до 12 на рік. У травні за допомогою комплексу вперше збили кремлівські гіперзвукові аеробалістичні ракети «Кінжал». Також «Петріоти» ефективні проти крилатих ракет, бойової авіації та дронів. Відтак, попит на цю систему ППО у світі значно зріс. Раніше у своїх інтерв'ю Володимир Зеленський заявляв, що Україні для повного захисту неба необхідно 50 батарей «Петріот».